Уральський град височіє на вершині 112-метрової вапнякової скелі. З'явилася фортеця на місці старовинної дерев'яної споруди на важливому у той час торговельному шляху. Цей замок вперше згадується в документах від 1256 року. В давні часи багато завойовників хотіли стати володарем цієї могутньої фортеці. Їх приваблювала архітектура споруди, поєднання оборонних елементів з ренесансними будівлями. Ну а завдяки цікавому розташуванню замок ще називали «орлиним гніздом». Над нами знаходяться мури, з яких на ворога виливали гарячу смолу або кидали каміння, щоб захистити замок від завойовників. А ось під цим містком знаходилась яма глибиною 5 метрів. Там внизу стояли різні гострі предмети, тож ворог, який пройшов першу лінію оборони, падав у цю яму, яку називали «вовчою». Замок складається з трьох рівнів. Найдавніший – третій, адже фортецю будували згори. З'єднані вони між собою вузькими сходинками. З кожного рівня відкривається чудова панорама на долину. Усюди затишні внутрішні дворики, но в палацах можна побачити старовинні меблі та різноманітні експозиції. Археологічну, художню, природничу, а ще в замку створили особливий зал, присвячений фільмам, які знімали в його стінах, зокрема про графа Дракулу. Якщо замок демонструє, як жили місцеві багато століть тому, то музей скансен старовинного села, що знаходиться в Зуберці, може повернути вже в не таке далеке минуле. Дорогою до нього зустрічає амфітеатр, побудований в формі колиби, якому вже майже 45 років. На цій сцені щороку у серпні ми проводимо фольклорний фестиваль. Сюди приїжджають фольклорні гурти не лише з інших регіонів Словаччини, а й з Польщі, Чехії, навіть Білорусі. А ще тут виступали гості з Лондона. За кількасот метрів із старовинного амфітеатру свої двері відчиняє село-музей під відкритим небом. Це наймолодше уральське село, але з найдавнішими будинками. Дерев'яні будиночки, яких тут понад півсотні, звозили сюди з усього регіону. І тут наново збирали. Є тут і унікальна старовинна церква, і давній млин. Всередині будинків збереглись меблі та предмети побуту. Ну а ремісників тут можна зустріти і зараз. Вони не просто покажуть, як працювали люди в давні часи, а й проведуть майстер-клас. Дізнатись тут можна не лише, як люди жили та працювали колись, а й розважались та веселились, якими музичними інструментами користувались та які танці були колись популярні. Тут свято бережуть давні культурні традиції уральського регіону та завжди готові ділитись з гостями своїми культурними надбаннями.